В ефірі новини у цій студії для вас працюватимемо ми, Наталка Ляторинська і Андрій Годованець, а також команда журналістів каналу «Тиває». Вітаємо! У цьому випуску ви побачите. Чи готова Європа підписати з Україною угоду про асоціацію? Остаточного рішення з цього питання міністри закордонних справ, що збиралися у Люксембурзі, так і не прийняли. Часткове помилування як єдине розв'язання проблеми ув'язнення Юлії Тимошенко. Висновок місії Кокса-Квасневського збігся із заявами української опозиції. Шевченкова хата пішла на дрова. Губернатор Черкащини знищив автентичну оселю в Моринцях, споруджену у рідному селі поета ще за життя великого Кобзаря. Європа не готова підписувати з Україною угоду про асоціацію. Це підтвердила сьогоднішня зустріч Ради міністрів закордонних справ європейських держав, що проходила у Люксембурзі. Вони закликали Україну рухатися до кінця і виконати усі критерії, необхідні для підписання угоди. Зокрема, міністри закордонних справ Нідерландів, Великої Британії і Швеції наголосили, без вирішення питання ув'язненої Юлії Тимошенко підписання угоди немислиме. Разом з тим, остаточного рішення щодо підписання чи не підписання угоди про асоціацію сьогодні так і не схвалено. Більше у випуску новин о 18-й годині нам розказав кореспондент ТВАЄ Сергій Воропаєв, який нині перебуває у Люксембурзі. Дивіться. Сьогодні питання Східного партнерства та питання України стояло дуже високо на порядку денному засіданні Ради закордонних справ Європейського Союзу. Це було перше питання. Міністри витратили майже на обговорення цієї тематики. Як повідомив по завершенню засідання міністра закордонних справ Литви, головуючи зараз в Європейському Союзі Лінас Лінкевич з журналістом, в ході засідання, що стосується України, говорили і про позитив, і про негатив. Якщо говорити про позитив, то практично всі міністри відзначили позитивний висновок Венеціанської комісії щодо законів, які є в Україні, зареєстровані зараз. Це проект закону про прокуратуру та проект внесення змін до закону про вибори. Тепер, за словами литовського міністра, необхідно піти далі, скажімо так, і зробити так, щоб ці закони були все-таки схвалені парламентом. Можливо, знову ж таки, до саміту Вільнюсського партнерства, запланованого наприкінці листопада. Що, на думку пана Лінкевича, може продемонструвати готовність України не лише декларувати цілі і процес демократизації, але й дійсно іти цим шляхом і далі, і після рішення про підписання угоди, і після самого підписання. Що ж до критики, то критика відома і залишається та сама. Питання вибіркового правосуддя, воно так і не вирішено. І це питання стосується передусім Юлії Тимошенко. Що з цим робити? В принципі, міністри не вдавалися в деталі. Тепер чекають рішення української сторони. Як зазначила сьогодні на підсумковій прес-конференції верховний представник ЄС з питань спільної зовнішньої та безпекової політики Кетрін Ештон, вона все-таки сподівається, що все може бути вирішено до саміту в Вільнюсі, однак справа за Києвом. Ну, а міністр закордонних справ Литви Лінас Лінкевич ще раз наголосив, що часу залишається дуже мало. Що стосується сьогоднішнього обговорення, то Леонід Кожара зазначив, що зараз вже питання звільнення Тимошенко, як таке, воно не стоїть на порядку денному. Всі розуміють, що звільняти її треба. Стоїть питання лише того, коли і як це зробити. При цьому український міністр наголосив, що він особисто сподівається, що Верховна Рада вже до кінця цього місяця схвалить необхідний закон, який дасть можливість направити Тимошенко на лікування до Німеччини, зробити таке звільнення з гуманітарних причин, скажімо так. Він також не став вдаватися особливо в деталі, однак висловив сподівання, що до 18 листопада, це дата наступного засідання Ради закордонних справ ЄС, і це, до речі, останнє засідання Ради закордонних справ ЄС перед Вільнюським самітом, рішення щодо Тимошенко все-таки буде схвалено, і це дасть можливість європейським міністрам, зрештою, вирішити про необхідність підписання угоди з Україною. Це був Сергій Воропаєв, запис від випуску новин о 18-й годині. Ну, а, власне, наступна зустріч Ради міністрів закордонних справ європейських держав відбудеться 18 листопада. Саме тоді Україна матиме останній шанс, аби взяти курс на Європу. Утім, кажуть самі європейці, якщо, бодай, одна держава не погодиться підписати угоду про асоціацію, рішення про підписання угоди буде заблоковане.
За вирішення питання Юлії Тимошенко взялася Верховна Рада. Уже цього тижня парламентарі обіцяють розглянути законопроект стосовно лікування екс-прем'єрки і, можливо, його ухвалити. Про це на брифінгу заявив спікер парламенту Володимир Рибак. Мова йде про зареєстрований законопроект позафракційного народного депутата Сергія Міщенка. Минулого тижня свій варіант зареєстрував у парламенті і соціаліст Микола Рудьковський, який сьогодні, до речі, написав заяву про вихід із лав фракції Партії регіонів. Рудьковський свій законопроект відкликав, бо, за словами спікера, депутат висловив бажання доопрацювати документ. Сьогодні ж голова фракції «Батьківщина» Арсеній Яценюк на Погоджувальній раді заявив, що опозиція хоче для Юлії Тимошенко часткового помилування. Такою була пропозиція місії Кокса-Квасневського. Як парламент намагається вирішити питання Тимошенко, розкаже наша колега Олена Стецюк. Олено, вітаємо, тобі слово. Вітаю, колеги. Доля Тимошенко вирішуватиметься завтра о 12-й годині. Голови фракції зберуться у кабінеті Володимира Рибака, аби обговорити законопроекти щодо лікування ув'язнених за кордоном. Опозиція такі документи не готуватиме. Єдиний вихід – часткове помилування екс-прем'єрки, заявив Арсеній Яценюк. При підписанні акту часткового помилування Юлія Тимошенко має право виїхати за кордон для отримання медичної допомоги в Німеччині. Крапка. І цей виїзд за кордон без наручників і без відповідних обмежень. Віктор Янукович зараз зробив такий політичний гамбіт. Він взяв і викинув м'яч з свого поля на поле парламенту. Тобто формально, не тільки формально, а політично це його зобов'язання. Персонально його зобов'язання вирішити це питання. Він не хоче самостійно вирішувати це питання, не хоче ставити свій підпис під актом помилування і каже, я підпишу акт, який буде прийнятий парламентом. В провладній фракції кажуть, нема опозиційних проєктів, тому є сумнів, що опоненти дійсно хочуть Юлі волю. Рибак зазначає, про жодне помилування не йдеться. Цим законом повинні воспользуватися засуджені, які дуже тяжко хворіють і нема можливості в тих умовах, в яких вони знаходяться, вилікуватися. Але все чітко треба розписати, що це не помилування, це уникнути від відповідальності і покарання неможливо. Наразі у будівлі під куполом зареєстрований лише один законопроект на цю тему – позафракційного Сергія Міщенка. Спікер очікує ще кілька. Зокрема, відкликаний проект Миколи Рудьковського із доповненнями. Ми чекаємо, коли в парламенті буде зареєстрований закон. Якщо ми говоримо, що інших не буде, значить тоді ми повинні створювати робочу групу вокруг законопроекту Міщенка, садитися і дивитися, який компроміс можливий в рамках парламенту. Я ще раз закликаю президента України помилувати Тимошенка і припинити ігри з майбутнім України. Прикладаючи сьогодні відповідальність на парламент, президент ховає голову в пісок і думає, що проблема сама по собі розсмокчеться. Не розсмокчеться. І часу відкладати це рішення, на жаль, не залишилось. Ми намагалися зв'язатись сьогодні з Рудьковським та Міщенком, аби дізнатись долю їхніх законопроєктів, проте вони на телефонний зв'язок не виходять, не відповідають. Окрім цього, хочу сказати, що опозиція вимагає вже завтра звіту міністра соцполітики Наталі Королевської щодо заборгованості з соцвиплатами. Я скажу, що зараз борг по зарплатні сягає вже 2 мільярдів гривень. До речі, минулої пленарної п'ятниці вона не з'явилась на годину запитань до уряду, власне, як весь уряд Миколи Азарова. Колеги. Дякуємо тобі, Олено. Сподіваємося, що завтра ми отримаємо коментарі і Сергія Міщенка, і Миколи Рудьковського, і розкажемо це нашим глядачам. А це була Олена Стецюк, яка розповіла про те, що уже цього тижня парламентарі обіцяють розглянути законопроект щодо лікування екс-прем'єрки Юлії Тимошенко. Тема лікування Тимошенко у Німеччині була ключовою і під час зустрічі високопосадовців сьогодні до Києва приїхав президент Чехії. Мілошу Земану Віктор Янукович особисто дав обіцянку. Відповідний законопроект внесуть до парламенту вже найближчими днями. Однак жодної конкретики у словах українського президента його чеський колега не почув. На запитання про долю політичної обранки Земан відповів, цитую, «Імовірність вирішення цього питання від 0 до 100%». Кінець цитати президента Чехії. Законодавство України потребує сьогодні прийняття окремого закону, який би дозволяв громадянам України
в разі необхідності мати можливість лікуватись за кордоном. Такий законопроект зараз розглядається політичними силами в Україні і найближчим часом буде внесений на розгляд парламенту. Ми вже обговорювали це питання протягом певного часу. І я б сказав, що це чутливе питання, яке вимагає певного підходу. І я думаю, що його передчасний розголос буде шкодити, а не допомагати. У будь-якому разі, як колишній аналітик, я можу відповісти на ваше запитання про відсоток щодо шансів Тимошенко виїхати за кордон. Що швидше за все, така ймовірність від 0 до 100%. Київську прокуратуру пікетували сьогодні активісти «Свободи». Вони переконують, прокурори ігнорують незаконні забудови у столиці. У Києві, за словами свободівців, є 30 подібних об'єктів. Подробиці розкаже наш колега Віталій Маргалик. Віталію, про які об'єкти йде мова і які вимоги у протестувальників? Привіт, колеги. Активісти сьогодні пікетували столичну прокуратуру з вимогою, аби та розібралася в ситуації щодо незаконної забудови у їхніх дворах. Показовим прикладом може слугувати будівництво триповерхового готелю прямо у дворі житлового будинку по вулиці Червоноармійській, 114. Ми бачимо, що тут уже вирили котлован і ось-ось почнуть будувати. Відтак мешканці хвилюються за власних дітей, які граються поруч із ямою. У дворі, прямо перед вікнами людей, там оцей стоїть. Причому порушуючи всі будь-які норми, маючи якусь там декларацію про початок будівельних робіт. Але, значить, куди ми не зверталися, навіть з КМДА, заступник голови КМДА, каже, що це незаконний захват землі, а з районної адміністрації приходить, що все законно, з міліції приходить, що законно. Ну де законно, якби вони підійшли, подивилися. А ось ця жіночка живе на Тверській. У неї у дворі ситуація ще гірша. Пані боїться, що після будівництва висотки може лишитися взагалі без оселі. Є опасність, що ми можемо уйти під землю, тому що наш дім розположений в поймі ріки Либідь на пливунах. І він і стоїть на пливунах, і строївся по старим технологіям, і нас може просто не стати. Таких випадків незаконного будівництва у столиці організатори акції нарахували щонайменше 30. Кажуть, забудовників прикривають правоохоронні органи. Саме тому людям важко добитися правди. Мета сьогоднішньої акції – показати правоохоронним органам і громадськості, що у Києві незаконні забудови і масові порушення норм містобудування і прав громадян, вони системні, масові. І адекватної реакції від правоохоронних органів ми не бачимо. Парки перетворюються на свічки, майданчики дитячі перетворюються на торгові центри, відпочивальні зони відпочинкові перетворюються на різноманітні казино і регаліки. Оце відбувається на нас по всьому Києву, власне кажучи. І ми намагаємося боротися проти цього всюди. Але очевидно, велика проблема полягає в тому, що правоохоронні органи, так звані, насправді вони працюють на стороні цих забудовників. По завершенню мітингу активісти передали до прокуратури колективне звернення киян з вимогою розібратися у ситуації, тож чекатимемо на реакцію прокуратури. Ну, а щодо позиції столичної влади, то як тільки, якщо буде бажання у київських чиновників висловитися з цього приводу, дати, можливо, нову інформацію, як вони борються з незаконною забудовою, тож телеканал ТВА дає їм таку можливість у будь-який момент. Ну, а напередодні я хочу зазначити, що напередодні Олександр Попов неодноразово заявляв про те, що робить усе, аби повернути у власність громади незаконно відчужені землі, на яких, власне, будуються висотки. Зокрема, у травні очільник міста казав, що вже повернули 3400 гектарів землі. Натомість, колеги, бачимо, що проблема залишається актуальною, тож питання незаконної забудови, можна сказати, номер один у столиці. Будемо стежити за розвитком цієї ситуації, колеги. Дякуємо, Віталію. Це був Віталій Маргалик, який розповів про незаконну забудову у столиці. Це
Центральний офіс одного з українських банків замінували у Луцьку. Вранці про вибухівку, за інформацією міліції, повідомила літня жінка. На цей час її особа вже встановлена і зараз правоохоронці вживають заходи до затримання. За попередніми даними, жінка може бути психічно хворою. Після повідомлення про замінування інспектори ДАІ відразу заблокували всі під'їзди до банку, а громадський транспорт пустили в об'їзд. Людей, які на той час перебували всередині будівлі, евакуювали. Уже за 5 хвилин на місце інциденту прибули працівники СБУ, газової служби, роботохотехніки, швидка і кінологи. Вибухівку шукали майже 3 години, однак нічого не знайшли. О 9:27 зайшла підозріла особа. Далі нам поступив на мою всю інформацію, отримали від органів внутрішніх справ близько 10-ї години. Як ви самі розумієте, це швидше за все був з самого початку чийсь невдалий, нехороший жарт, але враховуючи внутрішні постанови, мабуть, якісь відпрацювання органів внутрішніх справ, достатньо оперативно спрацювали, перевірили абсолютно усі приміщення. Зараз люди будуть приступати до роботи. Жінка була у приміщенні банку цього ж дня, де посварилася з персоналом, після чого і пролунав дзвінок про замінування. Проти неї розпочато кримінальне провадження. Жінці загрожує позбавлення волі від 4 до 8 років. Дзвінок було здійснено з мобільного телефону. Значить, телефон на даний час не працює. Дзвонила, телефонувала особа жіночої статі. На даний час нами вже дана за кримінальним кодексом дана стаття передбачає, дана стаття є статтею 259 кримінального кодексу, умисне повідомлення про замінування або вибух і міра покарання від 4 до 8 років. Щодо алгоритму дій, алгоритм спрацював в повному обсязі. Ті заходи, які були здійснені спільно з працівниками обласної і міської міліції, співробітниками Служби безпеки, локалізували ситуацію. Далі у випуску дивіться про такі події. Шевченкова хата пішла на дрова. Губернатор Черкащини знищив автентичну оселю у Моринцях, споруджену у рідному селі поета ще за життя великого Кобзаря. Теракт у Волгограді. Вибух у пасажирському автобусі забрав життя 6 осіб. Ще 20 людей отримали поранення. Скандал у Франції. Офіційний Париж звинувачує Вашингтон у незаконному прослуховуванні мільйонів приватних розмов французьких громадян. Українець Павло Лапшин зізнався у вбивстві і підготовці терактів у Великій Британії. Про це він заявив на засіданні суду у Бірмінгемі. Йдеться про вбивство 80-річного пенсіонера-мусульманина Мухаммеда Саліма та організацію щонайменше 3 вибухів поблизу місцевих мечетей. Терористом, який тримав у страху британців, виявився 25-річний український аспірант, який приїхав у королівство на стажування. На Павла Лапшина вийшли за записами камер відеоспостереження. Поліція твердить, що під час допитів він не приховував своїх расистських поглядів. Нині громадянину України загрожує до 20 років ув'язнення. Про деталі цієї справи нам розкаже дослідник правового радикалізму Антон Шиховцов, який зараз з нами на прямому скайп-зв'язку. Антон, здравствуйте. Ви були сьогодні на засіданні суда? Розкажіть, як все відбувалося? Здравствуйте. Сьогодні около 5 по київському часу состоялось засідання суда в Лондоні в Олдбейлі, де Лапшина попросили сказати, признає ли він себе виновним чи невиновним по 4 обвиненням. Он признал себя виновным по 3 обвинениям, по одному обвинению не признал себя виновным. Он сказал, что он не признает себя виновным в том, что его бомбы, те, которые он заложил возле мечетей, были предназначены для нанесения вреда окружающим. В этом он не сознался. Сейчас, в пятницу утром, состоится еще одно заседание. Скорее всего, он уже не будет присутствовать лично в суде, а будет видеосообщение с тюрьмой Белмарш, где будет, ему будет объявлен приговор в пятницу утром. Ему угрожает не 20 лет, ему угрожает пожизненное заключение, потому что за убийство, за предумышленное убийство в Британии предполагается пожизненное заключение. Сейчас будет вопрос состоит в том, через сколько лет он сможет подать просьбу о помиловании.
Это будет зависеть от того, здесь будет учитываться то, что он признал себя виновным в ряде обвинений. Возможно, будет какой-то определенный срок, когда он сможет это сделать. Антон, скажите, по вашему мнению, вот вы были на заседании суда, Павел Лапшин, он раскаивался в содеянном? От него сегодня требовалось сказать только, признает себя он виновным или нет. То есть это буквально фраза из полупредложения. Таких фраз он сказал 4. А скажите, а как дальше могут развиваться события? События дальше никак не будут развиваться. В пятницу будет все закончено. И уже даже никаких допросов полиция проводить не будет, потому что он сознался в основных преступлениях, которые он совершил. А дальше его ждет заключение, довольно длительное. Возможно, через какой-то период времени его могут перевести в Украину, отбывать пожизненный срок. Но сейчас об этом очень рано судить. Спасибо вам, Антон. Глядачам нагадаю, що це був Антон Шеховцов, дослідник правого радикалізму, який розповів про те, що українець Павло Лапшин зізнався у вбивстві і підготовці терактів у Великій Британії. Шестеро людей загинули, ще 32 отримали поранення під час теракту у волгоградському автобусі. Серед постраждалих є мала дитина. За даними слідчого комітету, вибуховий пристрій привела в дію смертниця. Нині правоохоронці опитують очевидців та вцілілих під час теракту пасажирів. Вилучено і вивчається відео з камер спостереження. Більше подробиць знає наша колега Марія Клюк. Марія, вітаємо, розповідай. Вітаю, колеги. Уже відомо, що вибух здійснила смертниця. Це 30-річна уродженка Дагестану Нагіда Асіялова. Вона була дружиною одного з бойовиків. Про це повідомив заступник керівника слідчого управління Волгоградської області Валерій Сафонов. У салоні автобуса знайшли рештки вибухівки. Раніше повідомляли, що причиною інциденту міг стати вибух газового балону. Предварительным данным самоподрыв совершила уроженка Дагестана 30-летняя Наида Асиялова. По информации, которая имеется в распоряжении следователей, эта женщина зашла в автобус на одной из остановок и почти сразу после этого прогремел взрыв. Это подтверждает в том числе и выжившая после взрыва пассажирка рейса. Вибух стався на одній з основних магістралей. Волгоград простягається уздовж Волги. Об'їзних шляхів немає і рух сильно ускладнено. Єдина альтернатива – залізниця, яка проходить паралельно. Там організовані додаткові електрички. Також для перевезення пасажирів по максимуму використовують річковий транспорт. Загалом же в Росії теракти трапляються дедалі частіше. За останні 3 роки їх було понад 50. Та всі вони переважно припадали на кавказькі території країни. Однак сьогоднішню трагедію називають не інакше, як провокацією. Мовляв, такими діями хочуть залякати людей напередодні зимової Олімпіади у Сочі. Скорее всего, речь идет о, что называется, пристрелке перед сочинскими Олимпийскими играми. Понятно, что международные террористические группы, либо группы, аффилированные с ним, получили, что называется, заказ на то, чтобы создать атмосферу страха, паники перед началом игр. У мене поки що все. Колеги, вам слово. Марія, скажи, будь ласка, а чи повідомляється про суму компенсації родинам загиблих і постраждалих? Так, дійсно, цифри уже названі. Сім'ям загиблих виплатять по 1 мільйон рублів, важко постраждалі отримують по 400 тисяч, решта – по 100 тисяч рублів. Дякуємо тобі, Марія. Це була Марія Клюк, яка розповіла про теракт у Волгограді. Вибух у кафе забрав життя 38 людей у шиїцькому кварталі Багдада. Трагедія сталася в столиці Іраку у неділю ввечері. Смертник під'їхав до входу закладу на мікроавтобусі і підірвав себе. Як повідомила поліція, тоді в кафе було чимало відвідувачів. Люди дивилися футбол. Відповідальність за скоєне поки ніхто на себе не взяв. Однак відомо, що подібні теракти часто здійснюють ісламістські бойовики – суніти. Тільки за цей рік унаслідок насильства в Іраку було вбито понад 7 тисяч громадян.
Женева-2. Конференція з врегулювання сирійської кризи відбудеться 23-24 листопада. Про це заявив генеральний секретар Ліги арабських держав Набіль Аль-Арабі. Однак цю інформацію поки не підтвердила сирійська сторона. За словами спецпредставника ООН і Ліги арабських держав щодо Сирії Лахдара Брагімі, остаточна дата стане відома лише після її погодження з членами Ради безпеки ООН. Нагадаємо, перша міжнародна конференція стосовно сирійської кризи відбулася торік у червні. Другий раунд зустрічей у травні запропонували Росія і Сполучені Штати. Офіційний Дамаск оголосив про готовність взяти участь у конференції без попередніх умов. Однак від переговорів поки відмовляється найбільше опозиційне угруповання – Сирійська національна рада. У Німеччині не вщухає скандал довкола лімбурзького єпископа, котрого звинувачують у марнуванні церковних грошей. Інформація про захмарні витрати на десятки мільйонів євро на резиденцію єпископа Тебарца ван Ельста викликали масове обурення. Ці дані перевіряє спеціальна комісія фінансових інспекторів. Сьогодні фігуранта скандалу викликали на розмову до Папи Римського. Понтифік має визначити подальшу долю скандального єпископа. Про церковний скандал у Німеччині розповість колега з Deutsche Welle Наталя Неділько. Що саме казав сьогодні єпископ Лімбурзький Папі Римському, прес-служба Ватикану не повідомляє. Аудієнція відбувалася за зачиненими дверима. Тим часом подальша доля німецького єпископа Тебарца ван Ельста, якого звинувачують у марнуванні церковних грошей, залишається невизначеною. Але складно уявити, що він може після усього зберегти свою церковну посаду. Шквал гучної критики з боку вірян-католиків не вщухає. Дедалі гучніше лунають вимоги про його відставку. За даними ЗМІ, лімбурзький єпископ витратив 31 мільйон євро зі скарбниці церкви на реконструкцію своєї резиденції. Це у декілька разів більше, ніж спершу передбачалося. У лімбурзькій єпархії протестують і проти жорсткого консервативного курсу у католицькій церкві, який відстоював їхній єпископ. Цей скандал також привернув увагу і до фінансування церкви. Адже церкви у Німеччині не повинні звітувати про свої фінанси, але при цьому вони отримують гроші від держави. Наприклад, торік католицька та євангелічна церкви Німеччини одержали приблизно 460 мільйонів євро із державної скарбниці. Ця щорічна підтримка має історичне пояснення. Це дотації за відчужене ще на початку 19 століття церковне майно. Розмір відшкодування від землі до землі різниця. Деякі експерти вважають, що ці дотації варто скасувати. Крім того, у Німеччині ще і є так званий церковний податок, який платять парафіяни. Католицька церква від цього податку одержала торік понад 5 мільярдів євро. До того ж, церква є одним із найбільших землевласників у Німеччині, від чого теж мають бути якісь прибутки. Тому тепер у Німеччині дедалі гучніше лунають вимоги про потребу більшої прозорості церковних фінансів. Черговий скандал розгоряється довкола шпигунської програми США. Офіційний Париж звинувачує Вашингтон у незаконному прослуховуванні французьких громадян. За 30 днів – з грудня 2012 по січень 2013 американські шпигуни перехопили 70 мільйонів приватних розмов французів. За останніми даними, вони зберігали усі приватні смс-повідомлення та електронні листи. Таємну американську операцію розкрив той самий Едвард Сноуден. Скандал збігся в часі з приїздом до французької столиці держсекретаря США Джона Керрі для перемовин із сирійського питання. Париж тим часом негайно викликав на килим американського посла для пояснень щодо шпигунського неподобства. Я негайно викликав американського посла до Міністерства закордонних справ. Ми вже мали схожу ситуацію у червні. І така діяльність по відношенню до політичних партнерів, таке порушення конфіденційності – це цілком неприпустимо. Ми маємо бути певні, що такого більше не повториться. Це вже другий шпигунський скандал за участі Американського агентства національної безпеки за останню добу. Сьогодні німецька газета Der Spiegel оприлюднила інші таємні документи, підсуплені Сноуденом. Вони викривали стеження за колишнім мексиканським лідером Феліпе Кальдероном, коли той обіймав президентську посаду. Працівники агентства нацбезпеки зламали урядову поштову скриньку, якою користувався не лише президент, але й міністри та законодавці. Агентство стало об'єктом численних шпигунських і дипломатичних скандалів внаслідок дій колишнього підрядника ЦРУ Едварда Сноудена. Він почав масово зливати в європейські медіа таємні документи про американські програми стеження за іноземцями.
Два роки без диктатора. Лівія відзначає повалення режиму Муамара Каддафі. Проте ситуація в країні залишається напруженою. Нещодавно звільнений з полону прем'єр-міністр країни заявив, що готовий вжити заходів, аби не допустити свавілля. Політик упевнений, спроба державного перевороту повстанців провалилася. При цьому заколотники не збираються здаватися. За останній рік країна занурилася у вир беззаконня. Підірвано посольство Франції, здійснено напади на дипломатичні представництва інших держав. У країні порядкують нікому не підконтрольні збройні групи людей, які називають себе революційним військом. На кожного громадянина, навіть новонароджених немовлят, припадає більше як 6 гвинтівок та автоматів. Експерти дедалі частіше говорять про можливе повторення громадянської війни 2011 року. Майже кожен лівієць носить із собою зброю. Це необхідно з міркувань безпеки, адже влада не в змозі нас захистити. Тому ми самі маємо про це подбати. Уже пройшло 2 роки після закінчення війни, а ми досі не стали на шлях відновлення. Британці і досі мало знають про Україну. У Лондоні навіть відбулися Дні України, де представили культуру, музику і народні звичаї нашої держави. Учасники днів їхали до Туманного Альбіону, щоб розвіяти туман хибних уявлень про Україну. Чи вдалося їм реалізувати мету, розбирався лондонський кореспондент ТВА Віктор Чернишук. А отже, маємо проблеми зі зв'язком. Віктор мав вийти з нами на скайп-зв'язок, але поки що немає його. Отже, ми продовжуємо випуск. Шевченкова хата пішла на дрова. Губернатор Черкащини знищив автентичну оселю у Моринцях, яка була споруджена у рідному селі поета ще за життя Великого Кобзаря. Дерев'яна будівля простояла близько 200 років. Представники опозиції у Черкаській обласній раді заявляють, що від хати залишилася купа дров. Черкаська влада запевняє, що проводять реконструкцію. До 200-річчя Кобзаря планують побудувати на цьому місці етнографічний комплекс. За неофіційними даними, для відображення тодішнього життя чумаків заплановано витратити 2 мільйони гривень. Натомість опозиція наполягає, хата була в гарному стані та й солому на даху перекрили лише торік. Також дивуються, чому реставрацію не проводили влітку, а почали лише у холодну дощову пору року. Представники влади пояснюють, такий у них графік. Хата належала до об'єктів національного заповідника «Батьківщина» Тараса Шевченка, кажуть представники опозиції. Натомість черкаські чиновники називають її лише туристичним об'єктом. Роботи виконуються згідно проєкту капітального ремонту на цей об'єкт. Такий є проєкт, відновити її, значить, до весни наступного року. От. Хата, вона в аварійному стані. Це не пам'ятка перша, значить, чи історії, чи архітектури. Це туристичний об'єкт в майбутньому, але він перебував в аварійному стані. Передбачається там по кошторису десь близько 600 тисяч. Ну це, я кажу, за хату, за хату. Це не перший факт у нас на Черкащині, коли Донецька бригада на чолі з Тулубом руйнує автентичні, історичні, святі для українців місця. З однієї причини, як відміти мільйони, які даються по програмі до 200-ліття Шевченка. Їх не цікавить українська святиня, їх не цікавить автентичність, історія Шевченка. Їх цікавить відміти, подерибанити гроші, які виділяються. Там засвітилась сума близько 2 мільйонів для відновлення, спорудження хати чумака. Унікальну споруду ранньо-запізнілого віку знайшли археологи майже на кордоні з Польщею поблизу села Грушів. Археологам вперше дозволили дослідити цю місцевість. Усе через будівництво дороги для нового пункту перетину кордону. Розкопану будівлю називають найбільшою подібною знахідкою у Східній Європі. Детальніше про несподіване відкриття розповість наша колега Тетяна Будь. Таню, вітаємо, розповідай. Вітаю, колеги. Невелике село Грушів на Львівщині, закрита зона для чужих. Знаходиться воно майже на кордоні з Польщею, а відтак тут діє режим прикордонної території. Археологів на територію цього села впустили вперше, а все тому, що авраалом будують дорогу до нового пункту перетину кордону – Грушів-Божомиш. Археологічний супровід – обов'язкова умова таких масштабних робіт. Відтак покликали науковців і відразу така знахідка – будинок, у якому жили ще на початку нашої ери. Отже, те, що ви бачите за мною, це є сліди дуже великої наземної споруди, яка датується приблизно 8 століттям до нашої ери.
ця пам'ятка, як і ця споруда розташована на таких теренах, які раніше археологічно дуже мало досліджувалися. Це була прикордонна зона, і тут тяжко було втрапити. Тепер така можливість є. І фактично з часу, перескіфського часу, це є перша така велика споруда такого типу, наземна велика споруда, яку ми вдалося археологу відкрити. Проте є й труднощі. Ґрунт тут здебільшого з піску, а він погано зберігає органічні сполуки та метал. Тому й немає на місці розкопу ані заліза, ані бронзи. Єдина металева знахідка – це шпилька, усе решта – виняткова кераміка. Перш ніж закривати розкоп, увесь пісок тут ще раз пересіють, все сфотографують і передадуть на дослідження, а тоді – до музею. 99% зі 100 – це є рештки керамічних форм. Метал зберігався дуже погано. Тут тільки в 2008 році була знайдена одна бронзова шпилька інсіту, вона на глибині більше метра була, через то зберіглася. Але бронза зберігається тут добре. Залізу – ні, бо пісок – то так, але тут, скажімо, окислюється дуже швидко і дуже швидко розкладається. Кістка взагалі не зберігається в піску. А з керамічних форм в основному це матеріал якась 8-7 століття в основному. Попри те, що віднайдену будівлю називають найбільшою такою знахідкою у Східній Європі, місце музеєм не стане, над житлом древніх людей проляже новий асфальт, дорога до прикордонного переходу Грушів-Божомиш. У мене все, колеги, вам слово. Дякуємо, Таню. Це була Тетяна Будь про унікальну знахідку археологів на Львівщині. І зараз нам вдалося відновити скайп-зв'язок із нашим британським кореспондентом Віктором Чернишуком. Отже, Вікторе, вітаємо, чекаємо подробиць щодо днів України у Лондоні і що, власне, лондонці дізналися про нашу державу. Вітаю, колеги. На тлі суперечливих новин щодо виконання владою України вимог Європейського Союзу до підписання асоціації переважно більшість учасників днів України у Британії пов'язують майбутнє країни і своє особисто з євровибором. Саме тому вони погодилися взяти участь у цих днях. А точніше, одному дні. Бо побачити справжню українську культуру, почути українську музику, доторкнутися до народних джерел британці мали змогу лише одного, останнього дня. Всі інші імпрези відбувалися у вузькому колі, тому важко сказати, на що були націлені всі так звані паркетні події. Бо присутність преси була небажаною, а співпраці з британськими ЗМІ майже не було. Тому навіть лондонські вечірні газети не розповіли про цю подію. Надія залишилася лише на етнофестиваль «Просто неба», який придумав Олег Скрипка. Це свято і стало справжнім днем України, справжнім культурним діалогом і відвертою розмовою. Якщо не вперше, на рівні пересічних громадян, як зауважив Вадим Васильчук, який представляв на фестивалі старовинне бойове мистецтво. Вікторе, продовжуйте, Вікторе. Дякую. Продюсер шоу Олег Скрипка сказав, що його ідея полягала в тому, щоб розповісти британцям про сучасну динамічну Україну мовою мистецтва, музики, народної майстерності і почати тісне безпосереднє спілкування між українцями і британцями. Такий діалог, на його думку, допоможе краще зрозуміти, що український народ є частиною Європи, без якої вона не може сприйматися як повноцінна. Я не можу прогнозувати, як воно станеться насправді, але ті речі, які зараз відбуваються, той діалог політичний, це дуже приємно. Зараз саме головне це змінити ставлення українців до самих себе. Оце саме основне. Це єдине, що нам не вистачає. Вікторе? Так, ось про це сьогодні я хотів розповісти. Я погоджуюся, підтримую Олега Скрипки, що дійсно багато чого зрежити в Україні.
Приєднуюся до вас і до Олега Скрипки. Дякуємо вам. Це був Віктор Чернишук, лондонський кореспондент ТВАЙ. Старий віл борозни не псує. Сьогодні на аеродромі Чайка ретробайк Іж-49 встановив рекорд. Мотоцикл розігнався до 113 км на годину. Залізний кінь побив швидкісні досягнення своїх попередників і потрапив до книги рекордів України. Запах бензину і паленої гуми відчула на собі Ксенія Веркалець. Ксенія, вітаємо, ділися враженнями. Добрий вечір, колеги. У гаражі Максима Сагдієва ще двійко таких раритетних ежів. Мотоцикл, який сьогодні ганявся за українським рекордом швидкості, дістався чоловіку у спадок від прадідуся. Залізний кінь пенсійного віку, йому 60 років, та гасає він так, що японські байки можуть позаздрити. Власник удосконалив легенду радянського мотопрому, познімав з байку усі зайві деталі та накрутив кількість обертів двигуна до 4,5 тисяч. В моей жизни Иж-49 появился, наверное, с пеленок, потому что это мотоцикл моего деда. На нем ездила моя мама маленькая, потом отцу моему передали, потом мне передали. И этот мотоцикл с нашей семьей постоянно 49-й. Вот. И я вот, может, дедушка слышит, вот, его мотоцикл как бы форсировал. Технологии идут вперед, а эта модель осталась на месте. Ну, мы сейчас пытаемся форсировать, как бы добавляем октанное число, уменьшаем камеру сгорания, подтягиваем его, скажем так, под современность. На удосконалення живої легенди пішов рік. Мотоамбіції батька поділяє син Ярослав. Хлопець хвалиться мотоциклом перед своїми однолітками, а от дружина власника їжа ревнує чоловіка до залізного коня. Я скорості боюсь. Боюсь, но їжу. Сама не їжу, тільки зможу. Обкатував вже сьогодні мотогонщик Назар Лаврушко. Хлопець відчув жагу до швидкості 10 років тому. Він сам щасливий власник ретробайка на своєму мотоциклі. Хлопець підкорює українські дороги та українських дівчат. Звичайний стандартний Іж, тобто в книжці написано максимальна швидкість 90 км на годину. На своєму я, звичайно, мотоциклі я розвинув до 115-120. Тобто це так я... Теж форсував, але м'яко, без такого злобного розрізування. Після кількох відчайдушних спроб хлопець витиснув з ежа 113 км на годину. Потужний байк дідусь здивував глядачів та встановив швидкісний рекорд. Іж підкорив представників української книги рекордів. Вони зафіксували цей рекорд, а цим швидкісним проривом власник байка не вдовольнився. У нього на меті побити світовий рекорд. Впервые в нашей стране на чуть-чуть модернизированном мотоцикле был установлен рекорд скорости. То есть мы зафиксировали максимальную скорость 113 км. А на фініші легенду радянського мотопрому облили шампанським. До слова ігристе воно було теж радянське. Колеги, вам слово. Дякуємо, Ксенія. Це була Ксенія Веркалець, яка розповіла про рекорд мотобайка. У США готуються до Хеллоуіна. День усіх святих традиційно відзначають 31 жовтня. Утім, флоридські дайвери вирішили не чекати і почали святкування раніше. Вдягнувши маски і ласти на глибині 7,5 метрів, вони провели змагання, хто найкраще оздобить гарбуз. Головна незручність полягала в тому, що овоч постійно прагнув спливти нагору. Підводники таки впоралися із завданням. Тим часом у Солт-Лейк-Сіті, штат Юта, з найбільших гарбузів місцеві жителі робили човни-байдарки і вирушали в них на змагання. А в Колорадо ними стріляли з катапульт та інших саморобних приладів. Цьогоріч на святкування Хеллоуіна, тобто на цукерки, декор, наряди, супергероїв та відьом, американці збираються віддати близько 7 мільярдів доларів. Торік витратили на 1 мільярд більше. Далі наш випуск продовжить Василь Полотай із новинами спорту. Василю, привіт! Розповідає, що цікавого сталося на цей момент у спортивному житті України і світу. Привіт, Наталка, привіт, Андрій. Всі вже обговорюють і прикидають шанси нашої збірної України з футболу щодо матчів раунду плей-офф відбору на чемпіонат світу 2014 року. І все-таки збірна
Франції. Як ми цього не хотіли, але, на жаль, сталося саме так. Наша команда була осіяною на сьогоднішньому жеребкуванні пар учасників плей-офф до чемпіонату світу і отримала собі в суперники команду несіяну. Однак цим несіяним суперником стала саме збірна команда, котрою керує Дід'є Дешам. Перший поєдинок ми зіграємо вдома 15 листопада. Виїзний поєдинок за 4 дні відбудеться у Франції. Є вже реакція головного наставника збірної Франції на ось такий жереб. Я впевнений, що у нас немає нічого такого, щоб змусило нас програти. В нас є ціль, зараз ми вже знаємо нашого суперника, це Україна. Я не стрибаю від радості, ми просто спокійно будемо готуватися здійснити нашу мету. В інших парах теж не все так просто. Португалія отримала собі в суперники несіяну Швецію. Греція зіграє із румунами, а ісландці спробують зробити невеличку сенсацію і вибити із плей-офф Хорватію. До українського футболу повертаємося. Завершився цими вихідними 13-й тур. Традиційно в понеділок ми робимо експрес-аналіз цього туру. Звичайно, що центральний поєдинок відбувався у Харкові, де лідер чемпіонату «Металіст» приймав учасника Єврокубків одеський «Чорноморець». «Чорноморець» гратиме в четвертий раунд Кубка УЄФА проти болгарського «Лудогорця». Гра вийшла бойовою проти «Металіста», але безгольовою. Однак моряки солідно відбивали всі потуги харків'ян і час від часу навіть перехоплювали ініціативу. Закономірна нічия 0-0. Київське «Динамо» – найближчий переслідувач «Чорноморця» цього разу грав у дербі. В 36 попередніх поєдинках номінальні господарі «Арсенал» жодного разу не вигравали у старших колег. Так вийшло і цього разу. Остаточний рахунок матчу 2-0 був оформлений ще до перерви. Забивали Ленц та Ярмоленко. «Арсенал» продовжує падати вниз. Ну, мабуть, заслужена перемога київського «Динамо». Мені просто жалко «Арсенал», що знаходиться в такому положенні, але ребята виходять, б'ються і грають. Як можуть, так і грають, в принципі. Чемпіон України «Шахтар» свої чергові три очки здобув ще у суботу в Маріуполі. Тепер на гірників чекає матч Ліги чемпіонів проти «Байера». Інший представник Єврокубків Дніпро вщент розбив «Карпати» у Львові. «Ворскла» вирвала перемогу запорізького «Металурга» 2-1, а «Металург» Донецький переграв «Таврію». «Зоря» 3-0 святкувала перемогу над «Севастополем». «Металіст» все ще одноосібний лідер, але тільки на одне очко харків'яни випереджають «Шахтар» та «Дніпро». «Чорноморець», у котрого 25 очок, ніяк не випускає на четверте місце «Динамо», а внизу найбільш стабільний тандем. Таврія має 3 очки і у зоні виліту також запорізький «Металург», у якого цих очок 6. Від футболу українського до футболу європейського цей тиждень пройде під знаком Єврокубків. В свої права вступає її величність Ліга чемпіонів. Одним з найцікавіших протистоянь стане поєдинок групи F, де лондонський «Арсенал» прийме фіналіста останнього розіграшу дортмундську «Борусію». Лондонці блискуче стартували у Лізі чемпіонів, перегравши у перших матчах, відповідно, «Олімпік» на виїзді та «Наполі» вдома. Команда Арсена Венгера впевнено виглядає і у внутрішньому чемпіонаті, посідаючи перше місце в англійській прем'єр-лізі. Цими вихідними каноніри вщент розбили Норвіч 4-1. Кадрових проблем Арсен Венгер має небагато. Не зіграє півзахисник Матіє Фламіні, котрий тільки-но відновився від травми, та Тео Волкот. Хаубек збірної Англії вибув на 2 тижні. Хокейний клуб «Донбас» перервав свою невеличку, але безвиграшну серію, яка складала 2 поєдинки, програвши перед цим нижегородському «Торпедо» та підмосковному «Вітязі». Українці сьогодні змогли переграти чинного володаря Кубка Гагаріна московське «Динамо», причому зробили це на виїзді, та й перемога вийшла вольова. 2-1 в донечан відзначалися Лукаш Кашпар та Петері Віртанен. Тепер у команди Андрія Назарова вже 31 очко після 19 поєдинків регулярного чемпіонату. На чемпіонаті світу з боксу, котрий триває в Казахстані, в Алматі пішла вже стадія поєдинків 1/8 фіналу. І приємно, що є вже один боксер, який представлятиме нашу країну на стадії чвертьфіналу. Ним став Микола Буценко. До речі, срібний призер останнього чемпіонату Європи, котрий відбувався влітку у Мінську. В 1/8 фіналу у вазі до 56 кілограмів українець був сильнішим за тайського боксера Дончай Татхі. Наступний суперник Миколи – турок Суджук Екер. На жаль, стадія 1/8 фіналу сьогодні стала останньою на чемпіонаті світу для іншого нашого боксера Дмитра Митрофанова. Він поступився британцю Ентоні Фаулеру.
Трішечки від боксу такого любительського до боксу професіонального Володимир Кличко, схоже, трішечки засумував і вже планує свій наступний поєдинок після того, як по очках у Москві 5 жовтня переміг росіянина Олександра Повєткіна. Володимир Кличко планує повернутися в ринг уже найближчим часом. Це має відбутися в кінці зими або на початку весни 2014 року. Приблизно це або лютий місяць, або початок навіть березня. Сам Володимир поки ще не знає, чи буде він проводити обов'язковий захист своїх 4 поясів, а чи це буде добровільний захист. Однак планує якраз битися в цей період. Ну і трішечки усну інформацію. В Вроцлаві вчора розпочався чемпіонат світу із важкої атлетики. І два дні українки, саме йде жіночі зараз змагання, посідають високі 6-ті місця. Без медалей, на жаль, але давайте дочекаємось. Сьогодні так от наша Юлія Паратова у вазі до 53 кілограмів посіла 6-те місце. Перемогу тут здобула китаянка Лі Я Юні. Вчора таке ж саме 6-те місце посіла інша наша представниця, українка Яна Дяченко. Вона підіймала штангу вазі до 48 кілограмів. Ну що ж, це, колеги, у мене поки що остання інформація. Детальніше про інші, скажімо так, новини спорту. Як то кажуть, буде день, буде і їжа. Побачимо, які завтра будуть новини. Їх з вами, звичайно, тут в студії обговоримо. У мене все. Дякуємо, Василю. Далі на ТВА. Сьогодні погода з Іриною Коваль. Іро, привіт. Розказуй. Привіт, що... колеги. Привіт, колеги. Вітаю глядачів телеканалу ТВА. І хочу повідомити, що завтра, 22 жовтня, в Україні очікується волога погода. Синоптики пообіцяли місцями опади на півночі та на сході, сильні зливи. Сьогодні вночі по території усієї країни буде без заморозків, а ось вночі та зранку очікуємо тумани. Тож, на заході країни завтра невеликий дощ, але досить тепло. Від 14 до 20 тепла, вітер із заходу до 4 метрів за секунду. На півночі дощі з грозами, пообіцяли синоптики. В день стовпчики термометрів піднімуться до 13 з плюсом, вітер із заходу до 5 метрів за секунду. В центральній частині нашої країни також завтра можливий дощик. Буде до 15 тепла в день, вітер північно-західний до 5 метрів за секунду. На сході майже всюди пройдуть дощі, в день буде від 10 до 16 тепла і вітер із півночі до 4 метрів за секунду. Хоча по всій території країни завтра майже будуть дощі, але буде тепло. А ось мешканцям Великої Британії, Ірландії, Португалії, Іспанії, Франції та Данії пощастило менше. Там сильні зливи, штормовий вітер до 25 метрів за секунду. Тож, якщо ви планували поїздку в ці країни, краще її відкладіть, тим більше, що є в Україні місця, де ще тепло та затишно буде завтра. Отже, на півдні країни завтра до 19 з плюсом, без опадів, північно-західний вітер до 4 метрів за секунду. Тому можна насолоджуватися ось такою теплою осінньою погодою і подихати свіжим морським повітрям. Що стосується Києва, то завтра тут буде хмарно. Синоптики пообіцяли в день місцями можливий короткочасний дощ і до 13 тепла, вітер північно-західний до 5 метрів за секунду. Найпрохолодніше за останні 130 років було у 1994 році – мінус 9 на термометрах. Нам з вами пощастило більше, тим більше, що синоптики пообіцяли до кінця цього місяця буде тепло та затишно в Україні. Я бажаю вам гарного настрою. Залишайтеся поруч з нами на каналі ТВА. Колеги. Дякуємо, Іро. І на завершення випуску про спецоперацію затримання кримінального авторитета, відомого під прізвиськом Анісім, яка була проведена головним управлінням по боротьбі з організованою злочинністю МВС України. Як повідомляє прес-служба МВС, Євгена Анісімова разом з охоронцем затримали у Києві в аеропорту Бориспіль. Бійці спецпідрозділу «Сокіл» діяли миттєво, тому чинити опір підозрювані шансу не мали, повідомляє сайт МВС. Затримання відбулося в рамках розслідування кримінального провадження за статтею 189 Кримінального кодексу України. Це вимагання. Санкція статті передбачає покарання до 12 років позбавлення волі. Подробиці історії запорізького смотрящого дивіться відразу після новин у випуску програми «Знак оклику» з Артемом Шевченком. Дивіться, читайте наші новини на сайті tvae.ua. Дякуємо, що довіряєте нам. Ми побачимося з вами уже завтра о 6 та 9 вечора. Добраніч.